На завершальному етапі підготовчих робіт до добудови третього енергоблоку Хмельницької атомної електростанції задіяні 247 працівників, що виїхали із тимчасово окупованої Запорізької атомної станції, розповідає керівник енергоремонтного підрозділу ЗАЕС Олександр Макаревич. Це фахівці, які виконують ремонти грузопідйомних механізмів, які виконують ремонти тепломеханічного устаткування, до виготовлення тепломеханічного устаткування, демонтаж дефектного устаткування. Тобто ці всі роботи, вони штатні для нас були, більш-меншій мірі, які ми виконували при ремонті енергоблоків Запорізької атомної станції. У 90-х, коли будівництво третього енергоблока було заморожене, його готовність складала 85%, розповів виконувач обов'язків президента «Енергоатому» Петро Котін. Фактично вона на тому ж самому рівні і залишається. Те, що ми робимо зараз, це відновлювальні роботи. Ми фактично поновлюємо те, що було пошкоджено протягом цих 30 років, поки ці блоки тут стояли без деякої уваги. Зараз фактично ці роботи закінчуються, і ми очікуємо закону про добудову третього і четвертого енергоблоку від Верховної Ради. Ви знаєте, що закон вже пройшов в комітеті і рекомендований для голосування в залі. Петро Котін додав, добудову третього енергоблока готові будуть розпочати на наступний день після прийняття закону. Для завершення знадобиться орієнтовно 3 роки. Що стосується закупівлі того обладнання, якого зараз не вистачає, а це частина болгарського обладнання, по ньому приймається відповідне рішення по кредитному фінансуванню. Треба пам'ятати, що НАЕК «Енергоатом» насправді це високоприбуткова компанія. Так, ми тільки свій прибуток видаємо на оплату ПСО. В попередньому році оплатили 128 мільярдів власного прибутку, а це 3 мільярди євро. Наразі на Хмельницькій атомній станції працює понад 500 запоріжчан, що виїхали з окупації. В резерві для майбутнього обсягу робіт перебуває 1300 працівників ЗАЕС, каже Петро Котін. Вакансії є, є питання, деякі у нас питання з житлом на сьогодні. Ми зараз побудували модульні будиночки тут, і це за допомогою шведського уряду сюди були поставлені. Готовий третій енергоблок зможе забезпечити енергосистему України ще на 1 гігават. 1 гігават, якщо порівняти зі споживанням нашого Криму, до того, як він був анексований, вони споживали 600 мегаватт, а 1 гігаватт – це 1000 гігаватт. Тобто ви можете представити, який обсяг електроенергії в цьому 1 гігаватті. Проанонсували завершення підготовчих робіт під час відзначення 20-ї річниці введення в експлуатацію другого енергоблока ХАЕС. Хочу нагадати, в Україні за часів незалежності було збудовано 2 атомних блоки. Це до тих дискусій, чи здатна Україна будувати блоки. Енергоблок за 20 років виробив практично 130 мільярдів кіловат-годин електроенергії. І якщо взяти сьогоднішнє споживання, це біля 2 років споживання всією Україною. В коментарі Суспільному міністр енергетики України Герман Галущенко розповів, при добудові третього енергоблока будуть враховані всі норми безпеки. Більше того, все це буде верифіковано не тільки нашим регулятором, а так само з боку МАГАТЕ. Ми, до речі, на останній зустрічі з Росі, я обговорював наші плани, добудову Х3-Х4. Він сказав, що він особисто приїде, взагалі, коли ми почнемо вже монтувати обладнання. Нагадаю, будівництво третього та четвертого енергоблоків розпочали наприкінці 80-х років, а припинили на початку 90-х через мораторій на будівництво нових АЕС. 2 квітня 2024 року уряд схвалив законопроєкт про добудову третього та четвертого енергоблоків, що здійснюватиметься за рахунок коштів енергоатому із залученням кредитних можливостей та без використання коштів із державного бюджету України. 11 квітня на ХАЕС розпочали підготовку до будівництва 5-го та 6-го енергоблоків за технологіями американської компанії Westinghouse. Діана Колесник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.